Мандарини, цукерки, ляльки-мотанки та листи з малюнками від дітей. Усі ці подарунки зібрали військовослужбовцям на передову вихованці Маріупольської школи мистецтв. Ми бажаємо щастя, здоров'я і мирного неба над нами. Любі наші захисники, ми вам бажаємо щастя, здоров'я, щоб у вас усе виходило. Подарувати захисникам обереги запропонувала 13-річна Анастасія Журавльова. Разом із мамою вони придбали нитки для мотанок. Дівчинка провела у школі майстер-клас із виготовлення таких ляльок. Для того, щоб вийшла справжня кукла-мотанка, треба вкладати туди частинку себе та думати про тих, для кого вона буде створена. Наша кукла-мотанка несе в собі тепло наших рук, любов та турботу, з якою ми її робили. Робити ляльок-мотанок зголосилися півсотні вихованців Маріупольської школи мистецтв. Вчителі для захисників зібрали смачні гостинці. Це все ми запакували і з радістю передамо нашим хлопцям на передову. Бажаємо їм здоров'я і надіємося, сподіваємося, що ця війна скінчиться. І ми будемо просто їм передавати подарунки, але вже не на передову. Передати подарунки військовослужбовцям учні попросили нашу знімальну групу. Обов'язково передамо хлопцям на передову. Уже на під'їзді до командно-спостережного пункту нас зустрічають захисники, яких попередили про нашу місію. Усі подарунки передаємо їм. Далі смаколики і гостинці доправлять на передову. Ми обов'язково передадим подарунки цим ребятам, які зараз знаходяться в окопах, там на нулі. Хочу подякувати дітям із школи мистецтв за їхні подарунки, привітати їх з майбутніми святами. Вірніше, з наступаючими святами, побажати їм здоров'я та щастя. Слава Україні! Дитяча щирість та увага завжди підтримує моральний дух бійців на передовій. Тому таким подарункам тут завжди раді. Є заради кого обороняти Україну. У нас є діти, у мене є діти. І в них має бути гарне майбутнє в цілісній Україні. Олена Уланова, Олег Коріний, Донецька область, 5-й канал.